новий метод, що дозволяє успішно розвивати бізнес навіть в умовах коронакризи. Йдеться про пасивне інвестування, яке вперше в Україні застосував бізнесмен з Дніпра, засновник мережі «Оптика First» Вадим Щичко. Саме завдяки новій бізнес-моделі за короткий термін йому вдалося залучити близько 200 інвесторів, які відкрили магазини оптики в Україні і нині успішно ведуть свій бізнес. А все через те, каже Вадим Щичко, що для інвесторів модель набагато зручніша і вигідніша, ніж класична франшиза. Он инвестирует в открытие магазина, мы открываем магазин, это инвестор магазин, и мы занимаемся консультацией и ведением этого магазина для инвестора. В чем большой плюс, что после открытия магазина вся доходность возвращается инвестору до момента окупаемости до 100%. После момента окупаемости мы переходим в долевое участие 50 на 50. Я думаю, что модель win-win, которую мне получилось создать и продвинуть и внедрить, успешно работает. И я думаю, что благодаря такой модели мы получили такой результат. Серед переваг пасивного інвестування в мережу «Оптика First» – відносно низький поріг входу в бізнес – 40 тисяч доларів. А також відсутність витрат на управління, бухгалтерію, рекламу та маркетинг. Цим займається головний офіс у Дніпрі. А ще має прибутковість вищу, ніж банківські депозити чи, наприклад, придбання квартири під оренду. Відповідно, і результати вражаючі. Навіть в умовах карантину модель пасивного інвестування успішно спрацювала і сприяла відкриттю великої кількості оптик мережі «Оптика First». На сьогоднішній день 248 магазинів, на кінець року буде 268 магазинів в 150 містах. І плюс відкрили ми вже два магазини в Польщі, в місті Варшава. Сергій Перегудов – один з багатьох інвесторів «Оптики First». Він займається будівельним бізнесом, але вирішив отримувати ще й пасивний дохід, інвестувавши саме в цю мережу. І каже, не помилився, адже завдяки моделі пасивного інвестування його участь у проєкті зводиться до нуля, а надійність – 100%. Не потрібно участвувати в операційній діяльності, закупці матеріалів, підбором персоналу, ну, в общем, все, що стосується магазина, да, я вообще никакого отношения к нему не имею. Я просто каждый ежемесячно от Вадима получаю отчетность, то, что мы приобрели, сколько было диагностик, сколько у нас было клиентов, вот, закупки материалов, которые мы купили, ну, непосредственно это линзы, очков, там, оборудование. На сегодняшний день выгоднее, чем любая, наверное, франшиза, которую я встречал на рынке Украины. Мережа «Оптика First» має чимало переваг не лише для інвесторів, але й для клієнтів. Адже пропонує доступні ціни та високу якість, а ще – окуляри та лінзи власних торгових марок, що виробляються за замовленням. Мене привабила «Оптика First», я її побачила в рекламі тим, що є безкоштовна перевірка зору, така розширена. У мене погіршився зір за час карантину, ну, то я прийшла, щоб перевірити, і побачила модель, яку я дуже давно хотіла, ось саме таку, щоб тут було темне, тут світле. Я приємно задоволена була ціною, тому що в мене бюджет навіть був більший. Я розраховувала на більшу суму, і зараз це, ну, дешевше гривень на 500, ніж я думала, тобто я дуже задоволена. Наразі «Оптика First» – найбільш розгалужена мережа в Україні. Але на цьому, каже Вадим Щичко, зупинятися не збирається. З наступного року планує масштабувати бізнес за допомогою уже перевіреної моделі пасивного інвестування та залучати якомога більше інвесторів.